Сподіваюсь, що радіоверсія наших подорожей не залишила вас байдужими, і ви знайшли час і можливість передивитись відеоспілкування із жителями українських міст, в яких ми вже були. Якщо ні, тоді вас чекає багато цікавого. Ефірний час не може вмістити всіх розповідей і емоцій, які ми збираємо, спілкуючись з жителями міст. Але все це можна подивитися на нашому YouTube-каналі TVR.ua. Ну, а нашим радіослухачам ми бажаємо приємного прослуховування на середніх хвилях. Отже, Рівне. Зустрічайте. Ми продовжуємо нашу подорож з містами і неймовірно раді, що в нас для цього є всі можливості. Поки ми подорожуємо, п'ємо каву, будуємо власний побут, є ті, хто захищають нас і дарують нам цю можливість. Серед цих людей немало наших братів та сестер. Поряд із тим, звичайні люди, які відбудовують, лікують, будують, забезпечують нам тепло і світло, також впливають на наше життя. Саме завдяки цьому рухається і живе сьогодні наша країна. Про таких людей наш проект, адже ми мріємо показувати історії тих людей, завдяки яким рухаються міста та рухаємося ми разом до перемоги. Сьогодні ми все розкажемо, тому що для кожного українця дуже важливо знати, як ви там, Рівне.